Імена пов'язані з катастрофами і знаковими негараздами, можуть стати оберегами. Я принаймні іншої логіки не бачу. Наприклад, дитинча коали, яке першим після нищівних пожеж в Австралії народилося в національному парку Південного Вельсу, назвали Еш. У перекладі це означає попіл. У такий спосіб співробітники парку хотіли підкреслити, що малий коала символ надії на відновлення природи після стихійного лиха, від якого континент постраждав у минулому році. Кажуть, ніби той ведмедик зараз у порядку добре почувається і жираф на ім'я Корона. Два місяці тому він народився у Сафарі парку на Балі. Міністерка лісів і навколишнього середовища Індонезії, Сіті Нурбая Бакар, особисто вибрала ім'я для новонародженого корона. Це має означати, що дитинча родилося і виживло в історичний момент пандемії. Минуло два місяці. Жарафня живе і здорове. Сафарі парк наразі закритий для відвідувачів, але тричі на тиждень робить онлайн трансляції зі своєї території. А вже після відкриття усі бажаючі зможуть познайомитися з тією самою короною.